Про музику. Справжній радіочасопис про сучасних музикантів. Розмови про музику, життя і творчість. Про муз з Ірою Ганах. Теплий ламповий радіоглянець. Про муз. Версія 2.1 на Київ FM. Теплий ламповий радіоглянець в ефірі Київ FM. Мене звати Іра Ганах. Всім привіт. І сьогодні ми стартуємо в прямому ефірі. Ми готуємо для вас відеоверсію. Не забудьте дивитись на Ютубі, бо дивитись є на що. Сьогодні в мене в гостях легендарний гурт «Хамерман знищує віруси». Привіт, хлопці. Привіт. Привіт. Альберт... Коли кажуть легендарний гурт, я одразу згадую про наш вік. А що, часто нагадують? Ні, кажуть легендарний. Легендарний – це значить вже люди в возрасті, це зрозуміло. Але якби воно тягне так, одне за собою. Хочете бути легендарними, вже мусите тягнути за собою. То... Так. Представляю вас, Альберт Цукренко, помахай нам, посигналізуй тим, хто не знає, і Володимир Пахолюк. Привіт. Так, хлопці, я насправді з вашою творчістю, з вашою діяльністю знайома так з різних етапів мого життя. Ви десь з'являлися вперше, ви в мене з'явились десь в студентські роки, коли я їхала з друзями на фестиваль «Республіка», і мені казали, там будуть «Хамерман знищує вірус», ти маєш це побачити. Мені здається, це був десь той період, коли ви от 6 років нічого не видавали, і в 2010-му ви видали альбом. Був в 2004-му, потім в 2010-му. От в 2010-му я вас чула, бачила наживо, шок-контент. Потім знову ви десь в мене випали з мого поля зору. Потім Альберта я зустріла у Берліні на мітапі. О, пам'ятаєш? Так. Я думаю, де я тебе бачив? Було діло. Так, дуже випадково ми з тобою там зустрілись. Так. І теж мені казали, дивись, це Альберт з Хамерманів. Я така, окей, в нас ще є теж легендарна фотка, де ми намагались відтворити концерт ХЗВ. Так. Мені завжди було цікаво. Я читала у вас там дуже довга історія з кінця 90-х, ви там зустрілись, грали, у вас були різні напрямки в музиці. Коли сформувались ХЗВ в тому вигляді, в якому ви є зараз? Коли ви зрозуміли, що оцей концепт з костюмами, з музикою, з текстами, оце ваше, з чим ви далі йдете? Мабуть, середині 2000-х, так? До цього були експерименти. До цього були експерименти зі складом, нас було більше. Uh-huh. А потім ми всіх повиганяли, залишилися вдвох. Uh-huh. Ви зрозуміли, що вам найкомфортніше. Так, да. І бо ніхто більше не хотів виступати в тому, що ми виступали. А звідки з'явилася ця ідея? Там було трішечки не так. У нас завжди різні версії всього. Тому. Там було трішечки не так, бо група була не дуже мобільною. І оскільки ми вже планували свою діяльність на багато років вперед, ми розуміли, що або ми зараз розпадаємося нафіг, або будемо функціонувати як дует. Ну ви ж знаєте, що більшість гуртів, от так само як оцей, що розпався, Daft Punk, угу. Так само ж їх було, то ж спочатку був той квартет, потім оці, типа, Go West, як вони називаються, Pet Shop Boys, то ж теж був. Тобто це така, типа, історія, яка властива дуже багатьом гуртам, що вони обрізають всі зайві соціальні зв'язки. Йдуть по шляху оптимізації. Так, бо дует – це сама оптимальна така форма. І от ми вигнали хлопців, а далі перед нами був такий челендж, що диви, ми такі ж класні, дуже-дуже-дуже прогресивні хлопці, але ніхто не хоче ходити на наші концерти, бо там постійно матюки, якісь дубки. Ну, це тоді, на початку 2000-х. Так, без трусів, так. І ми вигадали оцей, класний концепт про костюми, що ми маємо робити кожен концерт унікальним. І я думаю, що це десь 2009 рік або 2008, щось таке. І от саме з того часу можна вже казати про, такий класичний хамерманівський період. Так? Клас! Вас не було сумнівів з приводу того, що ви робите? Тому що це така скользка дорожка, скажімо так. Ми поступово звикли. Тобто це ж відбувалося все дуже поступово. Пам'ятаєте перший свій концерт в образі? Це був концерт в Дніпрі, і там образ був такий, лайтовий, так? Лайтовий, так. Ми робили програму «Куй з нами», і... там Альберт був, здається, в шароварах і в сорочці українській. А я, був такий, як дядя Сем в
циліндрі з кроваткою і щось там таке ще. Ну так, досить невибагливо. Так. Але вже дуже скоро. З тим, що було потім. Так, ну це нагадувало, знаєш, як типу, ну, бобслейну трасу, що спочатку ти перші там декілька метрів якось сунешся так повільно, а потім... Ще руками штовхаєшся. А потім зразу бах, і все. І я пам'ятаю, що вже на наступних концертах, коли ми були в Карасях, типу, і в газетах такі, типу, всі, і співали пісню «Янукович, убійця, дракон», то вибігав власник клуба, зачиняв, хоча це вже була там, типа, глибока ніч, він зачиняв двері, щоб ніхто це не почув, щоб мінти не приїхали. Ну. Я читала ще кілька інтерв'ю, і ви неодноразово говорили про те, що після концертів вам намагалися надавати стусанів. Так. Бувало, я так розумію, і так, неодноразово. Один з таких дуже гучних випадків, які я пам'ятаю, був там відносно нещодавно в Івано-Франківську. Після концерту мер міста, якщо я не помиляюсь, говорив про те, що там потрібно освятити місто після вашого виступу. Чим вся історія закінчилася? І як там з концертами франківськими? Просто він, ну, у нього така специфіка, у нього нав'язливі думки, нав'язливі дії. Він дуже любить все, що завгодно освячувати, і тому, ну, користується будь-яким приводом. Була кримінальна справа, в якій нам світили 5 років ув'язнення, тобто кримінальна справа, серйозна справа. Вона тягнулася кілька місяців. Нас захищало дуже круте Моріс Груп, адвокатське угруповування, якісь народні депутати, голова парламентського комітету з культури і духовності Ірина Подоляк. Моя і так далі. Ну, коротше, така важка була артилерія, да, і тому нас відбили, в принципі. Ми не поїхали ми на зону, ще і продовжили нашу діяльність. Прекрасно, просто прекрасно. Вам не пропонували зробити проект продюсерським? От у вас є дядя продюсер, дає гроші, робіть, Боже, що хочете. Розказувати чи ні? Розказуй, будь ласка. Були. Ну, дуже-дуже давно, на початку 90-х, в кінці 90-х, нас намагався продюсувати гей-авторитет сумський один, ще коли ми в Сумах були. Ну, з цього нічого не вийшло. От. Бо ми були тоді дуже упереджені стосовно геїв взагалі. От, але от якщо б нам би зараз хтось запропонував, то ми б так подумали би. А що да, звертаємося до ваших слухачів з пропозицією запропонувати нам участь у геї проєкті. Так, а власне, в чому була проблема з продюсером? Чому не пішло? Ми просто злякалися сильно. Серйозно? Так. Тобто ви навіть не почали співпрацювати? Ні, не почали. Ага. Так, але... на півшишечки тільки. почали, але ну, це не можна сказати, що це відбулося. Ага. Ну окей. Ну, в принципі, зараз ви відкриті до пропозиції, я так розумію. Все можна обговорювати. Так. Ага, все можна обговорювати. Хлопці, ну не можу не зазначити ваші прекрасні костюми. Зокрема, друзі, частину цих костюмів може придбати кожен. Розкажіть трошки більше про шкарпетки, власні, які наші глядачі на Ютубі можуть побачити наживо. Слухачі обов'язково підіть на Ютуб, подивіться, що у хлопців є, як з'явився цей мерч і де його можна купувати. Значить, історія оцих шкарпеток, вона така, що колись давно ми вирішили зробити костюм Даші Астафєвої. Ви пам'ятаєте оцей магічний кліп? Я заінтригована просто. Там, де вона повністю без одежі, знаєш, крокує на... Ну, да, це дует Нікіта, їх там двоє, так, Даша і друга. На нагородження... Даша і друга. Так, це значить. На нагородження, там, значить, якоїсь премією. І, тобто вони йдуть повністю без одежі, а тут в них, знаєте, як на телебаченні роблять... Ну, блюр. Чорні такі. Не блюр, а чорні прямокутнички такі. Так. Да. Так, і в них вони для кліпу зробили такі дощечки чорні. І от вони йдуть такі, типу, з косами, значить, з мейкапом, з цими дощечками. І це було, ну, ми були настільки вражені, що вирішили до одного з концертів у Львові зробити такі самі костюми. Зробили нам шиньйончики, все мейкап, ми зробили оці отакі от дощечки класні. І нам так сподобалося, що ми вирішили, що оці дощечки, ну, їх можна змінювати якось і постійно, типу, їх юзати.
От, і ми їх там змінювали, дуже було в них багато інкарнацій цих дощечок. Це була ціла серія, да. Так, але одного разу, ага, і що, і звичайно, що під ці дощечки ми нічого не вдягали. Ну, оскільки Даша була без одежі, так ми, щоб відповідати, зірці також труси не вдягали. От, і одного разу в мене на великому фестивалі... Файне місто. На файному місті, там було щось, ну, декілька тисяч людей, і оця от дощечка відривається, і я там, упс, такий, типу, і що робити? І тоді ми вирішили, що ми будемо вдягати, ну, про всяк випадок, будемо вдягати під цю дощечку, будемо вдягати шкарпетку. Ми придумали таку, типу, ну, як це називається, технологію таку, що будемо, брати такі, типу, мотузочки. Так, да, я навіть знаю, як це виглядає, я колись бачила на концерті. І якщо дошка буде відпадати, а вони, ну, ми і потім і знімали, бо дуже незручно в ній виступати. Ага. То там у нас принаймні буде хоч щось, щоб нас там, типа, ну. Ага, і одного разу ми приїхали в той, в Уфраник на фестиваль. Все було, типу, класно. Ми там виступали, зняли ці дощечки. Там же ж, ну, ми знаємо, що їх можна знімати запросто, бо там, типу, в наш карпетчик. Ми знімаємо, все, виступаємо, люди задоволені, все класно. І от наступного дня там з'являються оці новини, що нас, значить, хочуть заарештувати, що вам все хана, п'ятьорік вам, типа, ага. І от бла-бла-бла, ну там потім була справа, це десь вона півроку тягнулося, це було дуже, ну, дуже складно, від мене дружина через це пішла. Ага, і той, і взагалі, ну, дуже важко ми... Чекай, бо я не розумію, ти серйозно так, зараз? Так, звісно. Тобто от через цю ситуацію від тебе пішла дружина? Так, такими ж речами не жартують, то я вам кажу, як воно є вже. Ага, і той, і потім, оскільки оці наші шкарпетки... Вони стали таким, ну, символом, значить, боротьби з, значить, оцим... З мракобіссям. Так, гнетом цих чинуш. Ну і, коротше, дуже багато всього. То Додосок вирішила зробити з нами таку колабу. І от ми зробили, типа, такі шкарпеточки, канічок, турнічок, все там, типа, хобана, Хамерман знищує вірус. Ну, коротше, дуже класні. А це є просто шкарпетки може, це може просто гуглити Додосок з Хамерман, так, і воно вам видасть. Так, і воно видасть, і ви зможете бути такими самими нарядними, як і ми. Так. А є шкарпетки з моєю улюбленою піснею про Кличка? Поки що ні. Поки там питали. Ні. А можна десь, ну, там, скринька пропозицій? Я хочу саме цю всю колекцію викупити. Ну, я думаю так, що якщо ми зараз розкупимо, ну, я маю на увазі разом, розкупимо зараз всю цю колекцію, то Додосок зробить іще. Тим паче, що там вже такий, типа, ну, такий несеться срачик нормальний з цього приводу, що дуже багато людей, от вони такі самі, типа, як, ну, як твердоголові, як Марцін, що вони взагалі, ну, не зрозуміли, і мені здається, що оці люди, вони так само є, значить, інструментами оцієї рекламної кампанії. Просування. Так. І я думаю, що, ну, там от реально, якщо ви хочете придбати собі ці шкарпетки, там ж лишилося, треба поспішати, лишилося, я думаю, небагато, бо в мене вся стрічка в Фейсбуці, вся в шкарпетках, люди присилають. Друзі, Київ ФМ, слухайте, в ефірі вечірнє шоу про муз, мене звати Іра Ганах, і сьогодні у мене в гостях такий легендарний гурт «Хамерман знищує віруси». Ще раз привіт вам, хлопці. Привіт. Говорили трохи в паузі про костюми, так само легендарні, це ціла великий шматок історії гурту. Хлопці кажуть, ніколи не рахували, але певно їх вже є десь більше сотні. Вам ідея. Носки, це, звісно, класно, але подумайте про артбук, де будуть зібрані всі образи хамерманів. От чисто заради історії я би от своїм дітям, онукам показувала, дивіться, скільки всякого класного так, було, так. І зібрати всі просто образи, які там були. Ми ще думаємо про еротичні карти. Карти, ну, тобто гральні карти. Ну, це прекрасно. Ну, ви головне робіть. Так. Думати – це класно, але ви головне робіть. Артбук зроблять по-любому, мені здається, коли ми помремо. Ну, давайте не будемо чекати так довго. Для чого чекати, щоб хтось помер, щоб зробити щось класне? Ну, і ще чекати 50 класне. Років ще. До речі. Так само трошки зупинялися на костюмах в перерві. Зокрема, на костюмі, який був на концерті в Чернівцях. Я бачила фотографії, дуже сильно шкодувала, що не мала змоги поїхати в своє улюблене місто, щоб побачити такий крутий концерт. Альберт почав розповідати історію, не встигли. Розповідай тепер нашим слухачам.
Да, це був перший концерт нашого коронавірусного туру. Першого хворого на коронавірус виявили саме в Чернівцях, і одразу той же день нам подзвонив наш знайомий організатор концертів з Чернівців і каже: так, терміново робимо концерт, ви можете там через 3 дні приїхати? Ми кажемо: можемо. І ми зробили цей костюм таких чумних лікарів за цими такими носами, і з такими з розкритою труною на тих місцях, на яких зазвичай у нас були ці дощечки Даші Астафєвої. Вот. Ну, дуже класна була поїздка. Ми там пофотографувалися на всіх цих туристичних місцях Чернівців. Потім за нами нас намагалися вистежити якісь місцеві патріотичні організації. Так, да, та теж було. Чернівцях люблять таке. Тобто, коли ми виклали фоточки, ці, значить, хлопці намагалися запросити нас, щоб ми приїхали на... І відповіли, що ми на бесіду. Так, на бесіду приїхали до Чернівців. Ага. І навіть один наш знайомий політик, він намагався... Значить, організувати так конференцію, відеоконференцію, щоб ми могли поспілкуватися. От, але потім вони злилися, ми щось, ну, типа, не очень то й надо було. Ну так, да. Ну таке, бо там, ну, там звичайно, я думаю, що, ну, там позиція така, знаєш. Я думаю, знаєш, я насправді думаю, що будь-яка позиція, але коли face to face, люди зазвичай, ну, розслабляються більш-менш, тобто вони розуміють, що, можливо, це не зовсім те, що вони подумали, і це все не так... Ні, ну, звичайно, там, я так розумію, що головна пред'ява була в тому, що ми приїхали в Чернівці з дитячими трунами. Ну, так, да, вони зрозуміли це як дитячі труни, так? Так, так. А то були не дитячі. Це не дитячі, вони просто маленькі. Вони не дитячі. По-перше, вони, типу, з одного боку, вони універсальні, бо там можна ховати будь-що. По-друге, вони гроші, індивідуальні, бо це символ труни, яка належить кожній конкретній людині. Що в кожного вже є труна, яка для нього зроблена персонально. А по-третє, це ж взагалі не труни, це ж такі вироби з пінопласту. Тобто, технічно це не труни, так? Да. Так, тобто тут... Навіть так. Я просто згадую собі, є таке шоу на Ютубі, яке називається «Поясни за трек». От у нас сьогодні з вами шоу «Поясни за костюм». Так, тобто так. Ви так по поличках розклали все, що до чого. Я, до речі, пам'ятаю, всі чернівецькі видання, типу там «Молодий буковинець», розтягнули просто ці фотографії з тим, що, мовляв, дивіться, що відбувається в місті, хто приїхав. Яким був концерт? Багато людей було? Ну, як для Чернівців було нормально, ну, тобто, я не пам'ятаю, це невеликий, звісно, що зал був, місто невелике, ну, там, в таких містах не збирається по 200 людей на концерт, по 300, зазвичай трошки менше. От, класний був концерт. Класний був концерт. І один з останніх, де можна було так от спілкуватися з аудиторією, там, обнімашки і т.д. і т.п., ну, тобто, так, це, ну, був хороший концерт дуже. Мені там подарили перший концерт, на якому мені подарили гумову вагіну. Перший, це був перший. Так. І останній поки що. І взагалі я от хочу сказати, що зараз тренд дещо змінився, що от якщо раніше нам хотіли набити пику після концертів, то тепер от... Кличуть на радіо. То тепер от дівчата пропонують секс. Мені... Тобто за всю історію СЗВ раніше не пропонували. Тобто так, от тільки так, в останні роки. Так, відкритим текстом секс не пропонували, але от вже почали часи і мене... Змінили. Мене це тішить дуже. Просто вже жаліти почали. Так чого жаліти? Це Альберт, ну, це ж у нас така, типа, ну, дивіться, ми ж дуже любимо фільми нуар, там дуже багато таких, типа, пікіровок, і оце Альберт надивився і пікірує зараз зі мною. Пікірує, я поняла. Хлопці, хочу ще так коротенько запитати, якщо про Альберта там можна нагуглити, є стаття в Вікіпедії, є мільйон шоу на Ютубі, статті, все що завгодно. Вова, про тебе, ну, якби трошки складно. То розкажи, будь ласка, мені, зокрема, і нашим слухачам, чим ти в житті займаєшся? От просто так. Ну, дивіться, окрім того, що ти учасник гурту. Так, я зрозумів питання, відповідаю. Що коли мені було, ну, коли я був ще підлітком, я прочитав усі томи Карлоса Кастанеди,
по три рази. І виніс з того такий типу, дуже важливий принцип стирання персональної історії. І я от взагалі, на відміну від Альберта, який із кожи вон лізе, що баби десь розпіаритися. Ні, я ж не розпіарюю, мене просто всюди показують, ти розумієш, це ага. Різні речі. Ти піде, так не хотів, так не хотів. Це різні речі. Так, так, так. То от я, в мене... інша позиція, я взагалі не свідчуся, бо... Ніхто не знає, як ти виглядаєш. В мене просто, дивіться, в мене є така, типа, в мене є сцена, і от там я можу робити що завгодно, і всі вже все знають, а от виставляти своє персональне життя на загал... Говориться про професійне життя, ну про... А дивіться, тут така типа штука, що батько мені сказав, коли я останній раз залишився без роботи, і потім там почався кризис, і я там типа шукав, де ж мені там типа крайній раз, не останній. Так, перетнутися. Крайній, то в тебе в трусах там то. Ага, хтось мав це сьогодні сказати. Батько мій мені каже: Вова, ти така токсична персоналія, що тебе на роботу не візьмуть нікуди. Але ж мене взяли на роботу, і я пам'ятаючи слова... Мене беруть якраз як хамермана постійно. Ні, так в мене виявилося, що на роботі на моїй всі знають, хто я такий, і там типу, все типу, норміки, чіки-піки, але... Знаєш, як типу, кажуть, того, хто бережеться, і Бог береже. От, то береженого Бог береже. Так, так, то я не підалюю зараз оце питання. Типу, я такий, на роботі веду себе геть по-іншому, і вам, де я працюю, не скажу. Угу. Окей. Але я працюю. Має місце бути. Я працюю, як і в той час, коли приїхав до Києва, я працюю редактором, працюю з буквами. В цьому сенсі нічого не змінилося. З приводу, ти сказав, що як приїхав до Києва, так і працюєш редактором. Я бачила інтерв'ю, яке ти давав в 2007-му. Про переїзд свій до Києва, про те, що ти не хотів цього робити, і якби не класна пропозиція по роботі, то, в принципі, ти би цього не зробив. Через вже там 14 років твоє відношення до міста змінилось, тобі тут окей, чи тебе все ще тримає тут класна робота? Тобто, якби не класна робота, то місто би не було для тебе комфортним і класним. Місто не стало для мене більш класним. Що стало класного, я перестав помічати його некласність. От я вже з ним так змирився і... Зіру погіршився. Так, в мене тут дуже багато друзів. І якби, наприклад, це був Берлін, а не Київ, було б так само класно мені. Ну, Нормік. Ви знаєте, що дуже багато в Києві зараз проблем. Ми зараз не будемо про це казати. Але... Людина звикає до всього. Так, але є в нього і плюси. В нас реально типу, дуже багато таких андерграундних локацій, де можна класно провести час. Дуже багато молодих митців, виконавців, артистів будь-якого калібру. Це дуже-дуже-дуже класно. І якщо раніше ми там типу, чухали потилицю, не знали, куди піти, з ким поспілкуватися, бо ми ж як типу, вампірюки, нам же потрібна нова кров. То зараз цього типу, добра дуже багато. Дуже багато молодих талановитих людей, і це дуже класно. Альберте, я в тебе в Фейсбуці, зокрема, бачила пости з хештегом «Хрущівочка». Так. І так вони мені, чесно кажучи, дощем у серці, так вони мені подобаються, якусь вони таку мають, не знаю, ніжність, таку якусь відвертість, щирість. Пам'ятаєш, який був написаний перший пост з цим хештегом? Перший пост був тоді, коли ми туди в'їхали і побачили, що там, це двоповерховий будинок, і перше ми заселили першу поверх, і там виявилося так тіснувато. От як в трьохкімнатній хрущівочці, де живе багато людей досить. От, тому я це назвав хрущівочка. І зараз вже там трошки більше місця, на другому поверсі. Ви все ще живете в тому самому будинку? Так, так. Клас. Це мій будинок, тому я там живу. А, класно. Друзі, обов'язково читайте ці пости. Ну, правда, я дуже люблю ці історії. Друзі, ви слухаєте Київ.ФМ в ефірі вечірнє шоу про муз. Мене звати Іра Ганах. І все ще зі мною в студії Хамерман знищує віруси. Хлопці, слухали ми щойно пісню «Three White Horses» від Ендрю Бьорда. Чого цей трек знаковий для вас, класний для вас, чого ми його зараз слухали?
Ну, я пам'ятаю, що кілька років тому була така прям епідемія. Усі мої друзі писали заповіти і обирали, значить, собі сценарій для поховання. Ну, як помер Девід Боу, всі почали одразу писати заповіти. І я... Ладно. І я от вирішив, що саме під цю пісню хочу, щоб мене поховали. Я вже не знаю, як це буде відбуватися. Але в нас же, ви знаєте, ну і для мене ця пісня, вона така дуже серйозна, ну, бо там співається, мова йде про те, як, значить, людина перетинає оцю межу між цим світом та іншим, бла-бла-бла, все так дуже красиво, і там, значить, оці три білих коня, так? Mm-hmm. От. І для мене це дуже така серйозна штука, я постійно цю тему підалюю, кажу, що це дуже серйозна пісня, тра-ля-валі. От в нас же ж є проєкт «Хазове гараж». Так. І ми там живемо ж з донатів, як ну і усі такі типу проекти альтернативні. Так, і ми там Хамерман знищує віруси на Ютубі, от там ви побачите, ми щотижня проводимо стріми з гостями. Так, і в нас там з'явилася така опція, за донат можна відлупцювати, Альберт лупцює мене по дубці. І один з наших... Який розмір цього доната має бути, щоб замовити цю функцію? Недорого. Ну, тобто є прайс, чи це добре? Так, є прайс під кожним відео. Я думаю, що кожен українець, навіть пан Марцинків, може собі це дозволити запросто. Ага, і от і це був такий типу жарт. Один з наших топових донаторів, він задонатив нам гроші, щоб мене Альберт відлупцював саме під цю пісню. Ну, це дуже, я вважаю, що дуже-дуже-дуже круто. Але ми не могли зробити, бо нас вже банили там, типу, за використання іншого контенту. От. І ми пообіцяли, що ми це зробимо якогось наступного разу. І от сьогодні все так класно склалося, що нарешті ми цей донат виконали. І ми от сьогодні, Альберт мене під Three White Horses відлупцював. І наші фанатики Ніколай Лін, передаємо тобі вітання в Одесу. Йо, Хамерман знищує віруси! Не з хазове гаража, але так само, типу, з дуже-дуже-дуже-дуже крутого місця. Друзі, все бачила на власні очі, так воно і було. Якщо хочете собі замовити таку функцію, обов'язково дивіться стріми хлопців. Коли, в котрій годині дивитись? Як часто ви стріми ми робите? Ми це намагаємося робити що суботи, що п'ятниці, ну, тобто раз на тиждень. Наступний, найближчий буде цієї суботи о 6 вечора. Віктор Слідан, дуже популярний відеоблогер, буде у нас в гостях. Ми запрошуємо, ну там такі... Майже мільйонник, здається, він. Да. Я ж хотіла запитати, от коли ми говорили про діяльність, зокрема, Вови, і в мене було питання про те, чи не підманював ти Альберта його десь в якесь шоу, і тут народився гараж. Тобто, я так розумію, це перший раз, коли ви вирішили все ж таки зробити якийсь такий спільний проект, окрім ХЗВ. Ну, це, власне, по-перше, це все одно ХЗВ. Це, по-перше, тут просто склалося кілька речей разом. Перше, це пандемія, нема концертів. По-друге, наш друг Женя, який зараз з нами в студії тут, наш друг і кум, він запропонував це була його ідея, він нам надав цей гараж, і, власне, в цьому гаражі все відбувається, він забезпечує технічну сторону цього. Ми б самі не змогли би, правда. Ми дуже в цьому плані, ми такі чисто з буковками, з нотами, а от з технікою і всіми цими штуками не дуже дружимо. Ну, класно, що є завжди люди, які готові підхопити. Трошки ми зачепили ім'я Девіда Боуі, і я знаю, що Альберт це мало там не угораю, головне. Угораю, да. Абсолютно, теж в мене Фейсбук просто постійно десь якимись постами вилітає від Альберта. Ну, розкажи мені теж, ну, чого все почалось? Чого саме Девід Боуі і чого, ну, от така всесвітня, всезагальна любов до його творчості? Просто побачив його колись по телеку і все. І це на все життя було. Як кажуть зараз модним словом, краш. Так, да, це краш був. І я просто в Сумах бігав з цим Девідом Боуі, носився, нікому він не був потрібен, крім мене. Ой, ніхто, ну не починаю. В мене ніхто, Девід Боуі був ще на вінілі, коли ти слухав «Ласкавий май». Ніхто, ну добре. Добре. Ну ніхто його не любив так, як я, ніхто його так не розумів, і досі не розуміє, не любить. Мене, до речі, ось це ж недавно вийшов фільм про Девіда Боуі, «Стардаст», «Людина з зірок», чи якось так його переклали. От, мене запрошували як головного боуєвєда країни. Так, я бачила цю статтю, та, що в тебе там брали коментар, розкажи свою думку, що ти думаєш цього. Так, так, мене в 4 чи 5 кінотеатрів запрошували на оці ось, ну, на оці ось покази з дискусією після.
але просто фільм настільки ганебний і поганий, що я відмовив всім, крім... Ого, крім, ексклюзивний ексклюзив. Да, крім моєї подруги Віки Журавльової, це кінотеатр «Ліра». Просто по дружбі ми зробили це, і була дискусія. Було, ну, небагато було людей, але класні, дуже приємні меломани. Ми з ними про це поговорили і чудово провели час. Ну, то вже нам привідкрий завісу. Треба йти в кіно чи не треба йти в кіно? Якщо чесно, ні. Ні. Це дуже погане кіно. Ну, то воно дуже слабке. Воно дуже слабке з кінематографічної точки зору. Ну, у мене до нього маса претензій. Ну, воно не про Девіда Боуї, воно про якогось незрозумілого чувака, який взагалі не зрозуміло, чому, ну, з фільму не зрозуміло, чому він став, ну, таку, аж такою зіркою. Не зрозуміло. Ну, тобто... Якщо от коротко, от я тебе питаю, чому для тебе Девід Боуї знаковий? От в одному, в двох реченнях, скажи. Це ти як моя мама казала, ну, що тобі той Девід Боуї? Ну, то поясни мені, і я зрозумію. Ну, от мені, я розумію, що це от просто такий колосальний масштаб там таланту, ну всього. Ну, ти бачите, все відповідаєш, ти сама відповідаєш. Ну, але мені цікаво, я розумію, що ти для себе маєш якісь такі окремі, ну, не знаю, гачки, які тебе чіпляють особисто. І впевнена, що те, що чіпляє тебе, не чіпляє Вову. Наприклад. Вову чіпляє багато чого з того, що чіпляє мене. Тобто у вас є мене, такі да. точки дотику. Ну, да, з приводу Вову, і ми не сильно сперечаємося. Да. Ну, по-перше, ну, просто його люблю. Ну, тобто я люблю його голос, люблю його зовнішність. Це перше, що мене зачепило. А так, взагалі, він, ну, як на мене, він є ідеальним втіленням культури як такої. Тобто людина, яка, для якої культура – це інструмент. Він не частина якогось напрямку, якоїсь субкультури, ну, як більшість музикантів. Він людина, яка використовує культуру в усьому її різноманітності і всі медіа. Ну, це відео, звук, вірші, театр, пластика. Ну, все. Ну, концептуальний підхід. Тобто він все це використовує для того, щоб передати свої ідеї. Він користується культурою як, ну, як пензлем, як інструментом. Угу. Тобто, чи можу я зробити зараз висновок про те, що ХЗВ, в принципі, в своїй творчості теж десь наслідує Девіда Боуї от в такому плані? Не наслідує. Ви намагаєтесь використовувати культуру повністю у всіх її проявах. Чи правильно я розумію? Так, ну і тут не тільки ж Девіда Боуї справа, тут є ще Вовина основна головна музична любов, група The Residents. Угу. Вова, скажи ти сам. Розказуй. Ну, я не знаю, що ви тут обговорюєте. Я насправді використовую весь цей ХЗВ, щоб знайомитись з дівчатами. Більше все, більше нічого. Ну, а тобі резинові вагіни дарують на концерт. Поки що жодною не познайомився, то 25 років. Чекай, так він розповідав, що йому прямим текстом пропонують, але ж я залишився жодного разу. Так, але я ж поки що не користуюся. А ти ще не погодився. Ну так, бо я ж типа років. Дивіться, я ж типа дуже довго забороняв собі взагалі на жінок дивитися. Так, стосовно Резиденс. Мені дуже приємно, що Альберт згадав. Є така... Вибач, ну правда, про тебе інформації не так багато, щоб я знала такі деталі. Є дуже крутий каліфорнійський проєкт The Residents. Чим він... Ну, йому вже більше 50 років, да? 50 так, років десь. Там, здається, вже з... Так само в них був спочатку квартет, там, здається, залишився в живих лише один. Але це не точно. Але це не точно, бо вони постійно виступають в різноманітних масках, і в них є така типа класна концепція, називається як вона, obscurity, тобто концепція анонімності, який там типа, ну, головний меседж, що тільки коли артист нікому не відомий, ніхто не знає, хто він такий, то він може бути вільним. А так він постійно заангажований і він не може нормально висловлюватися. То тепер ви розумієте, чому статті про Вову немає в Вікіпедії. Я зрозуміла. Ну, звучить класно. Хлопці, наостанок маю таке питання. Я зараз от спостерігаю за тим, що в принципі відбувається в музичній індустрії, зокрема за українськими талант-шоу. Це от прямо моє guilty pleasure. І от в останньому сезоні там одного відомого талант-шоу чогось вирішили піти всі, в кого хто вирішив нагадати про себе, скажімо так. Тобто вже такі відомі гурти, відомі зірки.
але які вирішили, певно, перезапустити свою кар'єру за допомогою талант-шоу. У вас не було думки піти на якісь центральні канали і спробувати свої сили в талант-шоу? Ну, у нас, нам не треба нічого перезапускати, у нас наша кар'єра прямує вгору. Абсолютно, я тут навіть домкратом, да. Не сумніваюсь. Тому, так, і в нас, ну, звичайно, що в нас є оце, така золота акція виступу на такій програмі, але ми думаємо, що ми будемо її використаємо її трішки пізніше, коли вже типа, ну, реально вже вона нам знадобиться. Поки що ми можемо рухатися вперед і без цього. Бав, які в нас шкарпеточки. Ми, типа, шкарпетки прекрасні. Просто прекрасні. Ну і трошки нам наостанок анонсуйте. Буде якийсь новий матеріал, щось готується, щось класне. Трошки підігрійте. Дивіться. У нас щойно вийшов новий альбом, а крім того, ми плануємо випуск вінілового з такої збірки на двох вінілових пластинках. Тобто це буде дуже-дуже красиве подарункове видання з, вау, з всякими там закладеними сюрпризами. От. Тобто, да, ми плануємо це зробити уже навесні. Слухайте, ну вініл видати, це ж не просто так, це подвійний, і затратно, і ще й подвійний. Вініл. Да, це не просто так, але, ну, нарешті ми до цього підійшли. Довго виношували цю ідею? Ми давно хотіли, але ж ми пасивні і такі, коротше, пасивні і ліниві. Нам так просто запропонували. Так, але тут знайшлися люди активні, і так, оце, типу, актив і пасив наклалися. Є кум, який бере на себе технічну сторону стрімів, є хтось, хто пропонує видати вініли, ви просто готові до співпраці. Так. Ну, так, це вже непогано, це вже непогано. Окей, дякую вам, що ви сьогодні прийшли до нашої студії. Було дуже класно. Хамерман знищує віруси сьогодні в студії Київ ФМ. Іра Ганах. Почуємось за тиждень. Па-па. Про справжній радіочасопис про сучасних музикантів. Розмови про музику, життя і творчість. Про муз з Ірою Ганах. Теплий ламповий радіоглянець. Про муз. Версія 2.1 на Київ ФМ.